Зерно то зерна. Близько 10 родин переселенців взяли участь у передвеликодньому майстер-класі. Вони ознайомилися з технікою здоблення писанки зернівки та навіть спробували виготовити святковий оберіг своїми руками. Для оформлення традиційної зернівки потрібна спеціальна дерев'яна основа у вигляді яйця та різноманітні зерна і крупи, вирощені в природних умовах. І вважали, що насіння живе, тому що воно виростає з землі, омивається дощами, освячується сонечком, розвівається вітром, відповідно, бирає енергію всіх-всіх наших стихій. І тому несе оберігальні властивості, символічно. Кожне насіння вони вважали, що може оберігати від чогось і щось притягувати. Писанкарі приготували для образотворчого уроку понад 30 видів різноманітних зерен. Серед них, які традиційні для зернівки, мак, пшено, насіння чечевиця та крупи, які притаманні для сучасників народу. Ремесла, зокрема, кавові зерна чи кісточки фруктів. Деякі майстри додають до виробу навіть екзотичні приправи. Серед них найбільш популярні – чорний, зелений амара та гвоздика. Цікаво, що кожне зернятко у писанці має особливе значення. Наприклад, я хотіла робити оберег для своїх дітей, або жінки хотіли завагітніти, відповідно, використовували насіння соняшника, тому що це символ сонця на землі, символ тепла, символ затишку і захищає здоров'я дітей. Якщо хотіли багатство, духовне, фізично, відповідно, використовували пшеницю, тому що це символ ситості фізичної і духовної. Ця техніка оздоблення великодніх яєць вважається однією з найдавніших та поширена у слов'янських країнах. Західноукраїнські народні майстри зберегли традиції виготовлення зернівки донині. Вперше опановує цей різновид писанкарства Катерина з Горлівки Донецької області. З візерунками дівчина ще не визначилася, проте точно знає, які символи закладе у великодню зернівку. Мені тільки сказала, що коли ти це робиш, це оберіг, і коли ти це робиш, треба загадати бажання. Я загадала два бажання. Це перше, щоб, звісно, був мир, щоб повернулася додому, а друге, щоб всі були здорові. Виготовлення традиційної зернівки – досить кропітка робота. Сам процес займає близько 4 годин. Раніше майстри використовували яєчний білок для кріплення зернят на основі та покривали лаком чи олією. На майстер-класі ці інгредієнти замінили на пластилін та клей. Техніка зернівка зацікавила як дорослих, так і малих. Учасники кажуть, підготовка до великодніх свят у східних регіонах дещо різниця від галицьких традицій. За ці 2 роки вже, так сказати, обагатилися і почали, так сказати, розуміти ці цінності Західної України, а також ці традиції Західної України, в чому були в свій час обділені на Сході. Ми дуже пишаємось, що наші діточки вже розбираються у багатьох питаннях. Такий великодній оберіг можна покласти до пасхального кошика, кажуть писанкарі, або дарувати друзям та близьким упродовж великодніх свят. Віра Лучина, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі.